Майстриня Зінаїда Яцун презентувала виставку своїх вишиваних робіт «Дарю я душам вашим красоту». Виставка розмістилася у стінах Сумської міської галереї. Про експозицію та її цікавинки розповість Христина Бондаренко. «Дарю я душам вашим красоту», майстриня зізнається. У цю назву вклала чимало. Сьогодні презентує усю тематику, яку назбирала за роки творчості. Стосовно ж пристрасті до вишивки, вона з дитинства. З нами поділилася і своїм мистецьким рецептом. «Підо мною телевізор, прямо крісло. От я сижу, вишиваю потихонечку. От думаю, закінчу, щоб вона була красива робота. І щоб людям нравилася вона. І починаю вишивати, мені ж все більше і більше желання появляється, коли я вишиваю». А це пані Лідія. Серед захоплень теж вишивка. Розповідає, своїм хобі завдячує авторці виставки. «Я стала вишивати, я ніколи не вишивала. А зараз я і працюю ще, і вишиваю. Треба тобі схему, вона тобі дасть, вона тобі посоветує, вона тобі підскаже. І вона тебе так заразить, що я говорю, до сих пор мені вже дуже багато є. І ікони, і вишивки прекрасні». Особливо, що я відмітила, це техніку виконання. В неї дуже правильна техніка виконання. І я хочу сказати, вона навіть, так як вона була мій наставник, вона мене вчила і вже тоді говорила, що головне – якісна робота, як з лицевої сторони, так і з виворітної. Поздравить Зінаїду Івановну. Окрім пейзажів і портретів, є тут і церковні мотиви. Я особисто увагу звернула на цю ікону, тому що окрім золотавої нитки, вона оздоблена ще й камінням, що додає іконі особливого лоску. Подивитися вишивання мотиву Зінаїди Яцун можна у стінах Сумської галереї до 20 грудня. Христина Бондаренко, Сергій Сурков. На часі новини.